Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Шестеро немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них двоє дівчат та четверо хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 1 кг 640 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено 8 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 87 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд-перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону та невикористання ременя пасивної безпеки. Зафіксовано 2 ДТП без травмованих. Загалом на службу 102 надійшов 51 виклик. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. До 10 вересня продовжили прийом робіт на конкурс іміджевого відео про місто. Конкурс організовано вперше з ініціативи Управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Нагадаю, прийом робіт розпочався у травні. Начальник міського управління культури і туризму Артем Ромосяков каже, у положення про конкурс внесли зміни щодо уточнення теми, термінів і головних вимог до відео. Оргкомітетом даного конкурсу були внесені певні зміни до положення. Ми трошечки відтермінували усі терміни і заявки приймаємо до 10 вересня, після чого тиждень усі учасники і усі відео будуть проголосовані у онлайні, тобто на різноманітних ресурсах, це як і на сайті управління культури, так і на сторінці Фейсбуку управління культури і міської ради. Після чого вже жюрі виставить свої бали і, підсумовуючи бали від містян, користувачів соцмереж і жюрі, ми оберемо переможців. Умовою для перемоги є набрати не менше 60 сумарних балів. Призовий фонд складає для переможця 15 тисяч гривень і, відповідно, друге і третє місце – 12 і 10 тисяч гривень. Нагородження переможців конкурсу іміджового відео про місто відбудеться під час святкування Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, святкують щороку в останні вихідні вересня. Три нові велодоріжки облаштують у Хмельницькому до кінця року. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Їх збудують у рамках програми розвитку велоінфраструктури міста Хмельницького на 17-25 роки. Нагадаю, зараз у Хмельницькому є одна велодоріжка у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує центр міста із мікрорайоном Гречани. Другу до кінця серпня планують закінчити облаштовувати на вулиці Свободи, на відрізку від проспекту Миру до вулиці Зарічанської. Виготовлена минулого року проектно-кошторисна документація на капітальний ремонт будівництва велодоріжки на проспекті Миру, Сілістра або площа Свободи до Темпу і від Темпу донизу до Старокостянівського шосе до вулиці Зарічанської. Обидві вже цього року відбувся тендер і визначений підрядник, який буде виконувати роботи. На Старокостянівському шосе вже зараз підрядник виконує роботи по капітальному ремонту пішохідної доріжки і потім приступить до велосипедної. І велосипедну вздовж проспекту Миру десь в середині серпня розпочне підрядник і, сподіваємось, до кінця вересня закінчимо. Скільки велодоріжок планують облаштувати у Хмельницькому до 2025 року і у яких мікрорайонах, дивіться у наших наступних випусках новин. 16 спортсменів Хмельниччини продовжують боротьбу за нагороди чемпіонату України з важкої атлетики серед молоді в Коломиї Івано-Франківської області. Як повідомив старший тренер з важкої атлетики Хмельницької області Ігор Мацьоха, на рахунку нашої збірної дві медалі – золота в хмельничанки Ангеліни Ломачинської та срібна в хмельницького спортсмена Ярослава Заболотного. Сьогодні атлети також будуть змагатись. Силові вправи виконуватимуть Микола Бистрицький, Дмитро Курдибаха та Вадим Божук. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8:00. Побачимось!